вітає канал «Сім нот свята» з Мариною Полончак. Сім нот свята. Мої вам щирі вітанечка, любі мої дорогі глядачі каналу «Сім нот свята». Сьогодні 5 червня, вітання полинусь до Праги. Свою дорогу любиму донечку Варга Світлану з днем народження вітають люблячі батьки. А також приймайте, Світланко, вітання від кумів Попадич та кумів Бережанських. Наша дорога Світланко, вітаємо зі святом та щиро хочемо, щоб ясним сонечком і приємним теплом у серці був сповнений кожен день життя. Щоб кожна справа приносила задоволення і щоб все тобі вдавалося. А поряд з тобою хай будуть найкращі, найщиріші люди, які радітимуть всім твоїм успіхам, які допоможуть, якщо складно, які будуть любити тебе всім серцем. А ми ж, твоя родина, хочемо побажати тобі завжди бути такою ж сяючою, такою ж променистою, обов'язково здоровою і дуже-дуже щасливою. Хай серденько буде сповнене любов'ю, хай успіх буде щодня і щохвилиночки. А Господь хай благословить нашу донечку на все чудове і прекрасне, кажуть батьки, на все світле і натхненне у твоєму чудовому майбутньому. Приймайте вітання від ваших рідних і пісню від них у подаруночок до вашого чудового свята. Як багато